Вже майже третій місяць цієї справи, всі слідчі дії проводяться швидко, і я вважаю, що найближчим часом ця справа буде передана до суду для розгляду по суті. Телеканал «Херсон Плюс» продовжує слідкувати за розвитком резонансних подій у селищі міського типу Нижні Сірогози. Тут просто посеред білого дня викрали і катували двох людей. Незважаючи на погрози, потерпілі написали заяви до поліції, і тепер вони та їх родини перебувають під постійним психологічним тиском. Приїжджали до мене неодноразово. Навіть коли чоловік був на сміні, приїжджав Юрій Кравцов, приїжджав, потім Ніколай Дагманський приїжджав, і приїжджав до цього ще і Мамет приїжджав Хасанов, і Дєєв Олександр. Ну що вони мені казали? Ти розумієш, що вам ще тут жити, і тут твоїм дітям жити? Тобто, як угрожали. Тобто, ти подумай, що краще заявлення йому забрати, чи з вами що-то може пройти. Нагадаємо, що 17 вересня 2020 року підозрювані силоміць посадили у автівку охоронця місцевого сільгоспідприємства Новопетрівське Олександра Кривцова та його друга Сергія Твердого. Погрожуючи вогнепальною зброєю, чоловіків вивезли у лісосмугу і протягом 2 годин катували. На цьому місці нас збивали. Наносили автоматом, прикладом по носі, де оказався перелом, що у мене, що у Твердого Сергія. Били по затилку автоматоприкладом, автомата стріляли возле уха, тобто рядом стріляли з автомата по кругу, вот. Угрожали пістолетом, до голови приставляли. Питки десь часа півтора, а то й два ми простояли на коленях. Зазначимо, що вчинені дії працівники Нижньосірогоського відділу поліції кваліфікували як дрібне хуліганство, навіть не взявши підозрюваних під варту. Адвокат Сергій Яковенко не приховує. За 2 місяці розслідування не зрушило з місця. Фактично справа просто припадала пилом. Коли я почав з'ясовувати обставини, то зрозумів, що жодних слідчих дій по цій справі протягом місяця не проводилось. Крім першочергового огляду місця події і опитування безпосередньо потерпілих. В Нижньосірогоському районі відділ поліції не організовував проведення відповідних заходів щодо встановлення істини, тому безпосередньо було ініційоване звернення потерпілого Кривцова до Каховського відділу поліції з тих же підстав, з тією ж заявою для організації подальшого розслідування. І вже за ініціативою обласного керівництва, прокуратури і Головного управління поліції в Херсонській області справу було передано до Каховки для подальшої організації розслідування. Обшук за місцем проживання підозрюваних, вилучення зброї з набоями і врешті перекваліфікація справи за статтею незаконного позбавлення волі та катування. Чому відповідні дії здійснили лише каховські слідчі? Наші журналісти запитали у прокурора Херсонської області Володимира Калюги. Справа ця розслідується, і наскільки я пам'ятаю спецповідомлення в цьому провадженні, оскільки стаття 146 викрадення людини, вона є резонансна, тяжка і таке інше. Там такі досить зухвалі були випадки. Там прикладом автомата чи сайги було вдарено декілька разів в обличчя, людей ставили на коліна, тобто там зовсім не та проста ситуація. Тому справа буде розслідувана, а вже суд хай дає оцінку. В цьому випадку, ну, відповідно до працівників місцевої прокуратури, ще раз доведу про те, щоб там більш ретельніше глянули і на цю справу, і на інші, що там взагалі відбувається в тому слідчому підрозділі. Крім того, наша знімальна група була присутньою на судовому засіданні в апеляційному суді Херсонської області. За поданням прокурора оскаржувалося рішення суду першої інстанції відносно зміни запобіжного заходу обвинуваченим цілодобового домашнього арешту на тримання під вартою. Шановний суд, я звернув вашу увагу, що згідно з зібраною доповіддю, саме дії в час здійснення даного кримінального правопорушення виконував найактивніші дії. Там було встановлено, що дії з допомогою предметів схожих на автомати, телевізійні сходження та порушував їх правила. Це встановлений факт, і з цих причин я вважаю, що підозра оголошена дія вона обґрунтована і такі існують. Я вважаю, що необхідно ухвалити, що такі скасувати та обрати дію. Однак, незважаючи на аргументи прокурора, суд виніс різні рішення для усіх фігурантів справи. На сьогоднішній день під вартою перебуває лише один фігурант цієї справи, це Доманський. Двоє інших
а це Дієв і Кравцов, перебувають під цілодобовим домашнім арештом. Мені особисто не зрозуміло, чому 17 лютого 2020 року апеляційний суд виносить рішення про зміну цілодобового арешту Доманському, а два інших фігуранта через тиждень після цього залишаються під цілодобовим домашнім арештом, хоча підтверджується той факт, що зброя належить безпосередньо підозрюваному Дієву Олександру, що саме він безпосередньо її застосовував відносно потерпілих, поводив себе зухваліше, чим інші, як і Кравцов, інші підозрюваний, хоча ці два залишаються під цілодобовим домашнім арештом, а Доманський, який за своїми діями менш зухвало поводився, але ж теж вчиняв злочин відносно потерпілих, перебуває під арештом. Сергій Яковенко пригадав і аудіозапис, який є в матеріалах справи, в якому підозрювані відкрито говорили, що вони сидіти не будуть, бо відкупляться. Що думаємо, що буде? Ну що рішали, всі питання тепер до адвоката. Ми... Я вам приїхав, як нормальним пацанам, ебаний, я ж тобі ще раз говорю, менти зараз говорять, дайте мені таку стільки грошей і забудьте взагалі за них, робіть з ними, що хочете. К вам приїхали, почнеш, говорю, пацани, вам дадим ці гроші, візьміть ці гроші і живемо, давайте дружно далі живемо. Наберіться своєму адвокату, скажи, слухай, все, відбой, скажи, і все. Ти йому должен сказати, ти, слышиш, я терпіла не був, не буду, получили, так по гарячки пошли, написали, нічого страшного, що мені, мужики, подрались, подрались, я лучше з пацанами, сяду, кусок м'яса, похаваю, буду з ними ровно жити. Ну, це буде, якби, там, два рази дорожче, там, п'ять разів дорожче. Ну, в тюрмі сидіти ми не будемо, якби, да? До того ж, за словами пана Сергія, суду були надані факти про порушення підозрюваними домашнього арешту. Фігурант Дієв Олександр не з'явився в судове засідання в Каховський суд з питання розгляду його клопотання про те, що він хоче змінити спосіб виконання цього домашнього арешту. А він чогось поїхав на власний розсуд до Мелітополя, де перебуває його захисник. Хоча дозволу ні слідчий суддя йому, ні прокурор не надавав. І це підтверджує те, що він безпосередньо зухвало поводиться на слідстві і, відповідно, як наслідок ми бачимо рішення, які відбуваються. Це питання, я вважаю, якраз свідчить про вибірковість правосуддя, і це питання вже більш до коментарів апеляційного суду. З відповідними запитаннями телеканал «Херсон Плюс» звернувся до апеляційного суду Херсонської області, направивши інформаційний запит. Чому до підозрюваних за однією кримінальною справою за рішенням Херсонського апеляційного суду застосовуються різні запобіжні заходи? До одного, хто поводився в менш зухвало, прийняте жорсткіше рішення і він перебуває в СІЗО, а до інших, які діяли більш зухвало, застосовано м'якший варіант і вони знаходяться під домашнім арештом.